Це вулиця Наума Тихого, містечко Ємельчини на Житомирщині. Так земляки поета віддають йому шану на батьківщині. А ще на честь сторіччя тут влаштували День пам'яті Наума Тихого, аби згадати, яким він був в житті. Це найвідоміше фото Наума Тихого. Таким він повернувся з фронтів Другої світової. А на цьому знімку зовсім юний Наум з родиною у Ємельчиному. Тут він закінчив школу. Тут родина пережила найважчі часи. Його батька, місцевого провізора, репресували як ворога народу. Хата, де народився і виріс майбутній поет, збереглася й досі. Будівлі, в якій він народився. Цей будинок частково зберігся. Ну, можливо, з внутрішньої сторони і з тильної сторони. Нам, ємельчинцям, дуже це приємно. І ми гордимося тим, що такий наш земляк от саме народився в нашому містечку. За 2 місяці до арешту батька хлопець, відмінник навчання, встиг вступити до Київського університету. Саме в Ємільчиному Наум Тихий написав свої перші вірші. І, мабуть, саме тут зрозумів, що піде шляхом поета. От я навчився у нього цьому сприйняттю творчості. Вона не має бути помітною, сам процес праці над нею. Вона має звучати легко, вона має заходити легко. Дуже скупо він користується метафорою. Але якщо він її знаходив, це було, це розкіш була, це був діамант на тлі спеціально підготовленому. Син поета Сергій Тихий привіз у Ємільчине фотографії, книги і деякі особисті речі батька. У місцевому краєзнавчому музеї готують експозицію, присвячену відомому земляку. Єврей за походженням, український патріот за способом життя. Так називали Наума Тихого, який в радянські часи мав сміливість творити українською і вірив у нашу державність. Молитва за Україну написана в 1994 році. Вона ніби написана вчора. Ну, отак от справжня поезія вміє дивитися вперед і бачити майбутнє. І там воно це майбутнє побачене. Або вірш, який я особисто дуже високо ціню, «Притча про стелу», де йдеться про те, про те, що є мова, наскільки вона важливіша за все інше. Член спілки письменників, автор 30 поетичних збірок, лауреат Тичинівської премії. Він жив у столиці, але пам'ятав про малу батьківщину. І в 90-х, як суперзірка того часу, приїхав до своїх земляків. Пані Лія досі пам'ятає ту зустріч. Хотілося зустрітися наживо, як кажуть. І ми зустрілися, і побачили, що це, звичайно, добра, талановита людина, простий в спілкуванні. Добрий в своїх намірах, так що раді були зустрітися з ним. Щороку у школах Ємільчиного проводять урок, присвячений творчості Наума Тихого. Тепер про нього розказуватимуть туристам у місцевому музеї. А сам поет ніби промовляє до земляків рядками своїх щирих поезій. Десь для тих, з ким давно не бачились, ми ще ходимо молодими. Наші юні літа не розтрачені, десь і досі зустрічаються з ними. Зустрічаються, бродять левадами, дишуть свіжістю луговою, не оглушені канонадами, не притрушені сивиною. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.